Тож, let's go! Перший матч чемпіонату світу з League of Legends. R7 Movistar, аргентинська команда, буде змагатися проти PSG.Talon, команда з Тайваню і чемпіон свого регіону ПЦС. Трохи розкажу про склади цих команд, поки ще не зробили піки. PSG.Talon у нас повністю тайська команда. На топ-лінії Аші, у лісі Джунджа, в міду Мапл, на ботлінії Мако і на саппорті Буді. Решафли певні зробили PSG.Talon з... Решафли зробили PSG.Talon з минулого матчу. Був замінений лісник та мідер. І цікаво, як це повпливає на гру. Поки вони ще роблять піки. Бонг у нас, склад R7 Movistar Бонг у нас з Кореї, він у нас на топ-лінії. Оді з Перу, він у нас у лісі. Мірео на міду, це у нас теж кореєць. І у нас ботлінія повністю аргентинська, це Сео Тальйонс. Гравці дуже цікаво проявили себе на MSI і у решафлі по R7 Movistar поки що не було. А тим часом у нас починаються піки. Лесін і Рел були забанені у обох команд. PSG.Talon забанили Лесіна, а R7 Movistar забанили Рел. Перший бан буде в лісі. Можливо, Оді та Джунджа добре грають на них. Опа, у нас бан Сени. Бан Сени проти Вако і бан Попі бан Попі може бути флекспіком, воно може бути на топі, може бути на міду і може бути і гратися, може гратися як саппорт. А Калі забанена у нас від PSG.Talon. Схоже, Міро дуже добре грає на цій Акалі. І останній бан... останній бан у нас Вай. Вай проти Джунджі. Так, і перший пік у нас від команди PSG.Talon буде Трістана на мід, скоріше за все, або на бот. А Леон ні. У нас пікнули Джарвана, і Джарван, скоріше за все, буде в лісі. Джунджа взяв на себе дуже хорошого лісника. До речі, Майса Харберкут, наскільки мені відомо, взяв, що найбільше пікати будуть, або банити будуть саме Джарвана. А от, до речі, перший Езреаль, перший пік від команди R7 Movistar, на ньому буде грати Сео. Він, Езреаль, дуже хороший пік, якщо на ботлінії, якщо грати проти таких чемпіонів, як Зая та, можливо, Феліус. І, до речі, R7 Movistar пікає для себе Ренектона, а це у нас починається фарм грошей невеличкий для R7 Movistar. Зараз Ренектон, усі Ренектони, які я зараз бачу, дуже багато фармлять для себе грошей. І це прям незаконно, скажу я вам. Тим часом Зая у нас пікнута для Вако. І Рейкан. Опа, Зая Рейкан. Дуже погано, здається, буде для аргентинського боту, тому що Зая і Рейкан – це дуже потужний пік на бот-лінію. Талія тим часом у нас пікнута, це може бути флекс-пік на джангл та мід, скоріш за все. Тож, скоріше за все, знову буде Талія ставити стіночку і різати цю лінію боту та топсайду, щоб не було такого, щоб команда залишилася меншості, і команда R7 Movistar могла зробити парочку хороших сильних кілів. Тим часом Оріана у нас забанена для команди PSG.Talon.
Талон, тому що, скоріш за все, Маполові буде брати не того чемпіона. Сіджуані. Сіджуані у нас забанений для R7 Movistar, хоча Міреу вже взяв Талію і Одді може спокійно на неї розігруватися. Їм, скоріш за все, треба банити саппорта, тому що не зрозуміло, на чому буде грати Льонс з Езреалем. Джакс тим часом забанений для PSG.Talon. Скоріш за все, це буде Ксанта для PSG. І Маокай забанений для R7 Movistar. Ну, скоріш за все, це буде флатспік Талії на джангл. Тим часом Езреаль Карма. Вієго на джангл. І це, скоріш за все, буде Талія на міду, як я вже і казав. Але дуже цікаво, що Одді взяв, ну, скажімо так, було скільки там? 1, 2, 3, 4, 5, 6 піків, які, ймовірно, мали бути на джангл. Їх повністю забанили. Ніко тим часом з'являється. Ніко для Мапла. Ой-ой-ой. Ой. Вибачте. Ніко у нас буде, ну, скажу я вам, що від PSG.Talon зараз пік дуже потужний. І останній пік у нас Атрокс. Чи Кеннан. Кеннан у нас пікнутий для команди PSG.Talon. І останній пік для команди R7 Movistar це Наутілус. Скажу я вам, хлопці, скажу я вам і дівчатка, скажу я вам, хлопці і дівчатка, що це буде дуже поганий пік для R7 Movistar. Ну, PSG у нас дуже добре розігралися, бо Кеннан виглядатиме, я думаю, чудово, так само, як і Джарван. Ну, усі піки виглядають дуже сильно у команди PSG.Talon. У R7 Талія на міду, Езреаль, вони поки що грають 50 на 50, тому що ну, Езреаль, я сказав би не те, що сильний пік, якщо він буде на початку скейлитися, то він почне грати чудово, але якщо його постійно будуть вбивати на перших темпах ігор, що я сказав, якщо він буде грати на першим матчах, то це буде погано. Look to try and set up something for ourselves where we're just coming into these fights with an early lead and preventing you from getting that vision that allows your composition to function. Що я вам скажу? Скоріш за все, PSG.Talon виграють. Тому що, знову ж таки, пік у них дуже хороший, пік дуже рівносильний, а у R7 ботлінія, ну, виглядає не так жваво, як здається на перший момент. Ну що, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Перший матч Worlds 2023 розпочався. Так, ну що, PSG.Talon у нас починають знаходити, шукати, де поставити собі варт на міду та, ну, на міду і в своєму лісі, скоріш за все. PSG Ажик вирішив трохи посидіти в кущах, поставили варт у ворожому лісі. Ажи тим часом байтить Мренектона. Бонд на це поки що дуже сильно не реагує. Так, ну що, Мірео, погнали. Джунджа у нас
У ворожому лісі, до речі, фармить для себе першого тваринку, другу тваринку також він забере. Оді тим часом... А, ні, зачекайте, Джунджа у нас внизу, Джарван. Мірео. Так. Льон забирає для себе саппорта PSG.Talon. Але поки що не віддають флеша. Вуді та Вако поки що змагаються. Нормально. Джунджа Джунджа в своєму лісі. Бонд дуже сильно пробитий від Ажи. І дуже багато кріпів знаходиться зараз біля його вежі. Бонг не поспішає підходити до Ажі, але це не дуже для нього, тому що кріпи підходять до вежі і починають його трошки бити. І це може бути забрана пластина від PSG.Talon на топ-лінії. Ажи, Вако, Вуді, тим часом теж зажати трошки. Їх трохи прижали до своєї ботині. Наутілус знову поставив. Вуді хорошо закомив, але реалізація погана. Вуді не втратив при цьому флаша. Це чудово для PSG.Talon, але Льонс непогано зачепив Вуді і міг би бути перший кіл для Ізраїля. Поки непогано стріляють, Вако, по Вако попали, до речі. Вуді. Далі тим часом і Вієко будуть йти до своєї таверни, щоб збирати для себе предмети. Тим часом у Джарвана дуже багато предметів, але предмети взяли для себе трошки команда R7 Movistar. Will be able to shove out this wave, get his own reset in to match the reset from Sale, and then they'll be in a decent spot to try and control the wave. Especially when you're looking at, hey, look, we've got so many ultimates to kick off at тим level 6. часом Бонг не дуже вдало захищає свою вежу. Половина від пластини на вежі топ-лінії дуже сильно пробивається. Дракон, до речі, у нас буде першим Клауд, а точніше повітряний. 15 секунд, до речі, залишилося до нього. А тим часом контратака PSG.Talon на ботлінії. Вуді ресетається і багато кріпів підходять до команди R7 Movistar на боці. Мірео тим часом вежу чіпляє вдало, але до нього підходить, до речі, Оді. І вони можуть зачепити Мапла. Мапл. Але і Джунджа там потихеньку підходить до своїх. Мапл забирає Джунджа. Джунджа на ботліні. Джунджа дуже сильно пробиває Оді. Але Оді відходить. Джунджа та Мапл. Непоганий розмін на міду і, можливо, можуть взяти для себе Клауд Дрейка. Але це поки не точно. And the double sixes are hit. This is where I'm starting to get a little bit more kind of ready, if you will. Anticipation is building, and we know that these teams are going to go for it. And I love what R7 are doing, recognizing, hey, we just saw the Jarvan mid. We can be aggressive. We can start to push this up a little bit further and maybe get a bit more of a lane pushed in spot side. Yeah, I think the downside for this is змагається проти Ажі, наполовину пробитий. По золоту у нас поки що все рівно. Вако та Вуді. Вуді! Вуді вийшов дуже добре, але дуже багато кріпів зараз знаходиться на боту. Від команди R7 Movistar. Вежа може у PSG.Talon на боті пробита. Бон тим часом на пів хп повністю пробитий. Оді біля дракона. Вони R7 можуть його забрати. Вуді! Вуді!
Вуді відійшов добре. А тим часом Льонс. Льонс тим часом пробиває дуже сильно. Вуді! Сео не попав! Сео не попав. Якби Сео попав проти Вуді, знову Сео не попадає. Ну що ж ти поробиш? Мірео тим часом підходить на бот. Усі гравці зараз R7 Movistar знаходиться на боті. Пієго забирає Клауд Дракона. R7 поки що не тороплять події. 3 гравці PSG.Talon зараз знаходяться на боті. І це дуже добра контратака для Ренектона на топі. Вуді. Так, Джуджу ще поки що не очікують там побачити. Скоріш за все, Вако та Вуді і Джуджа будуть фармити для себе бот, але Джуджа... Ой. Джуджа відійшов. Мірео. Є одним часом знову фармить тваринок у своєму лісі. Перевага по золоту, поки що трохи у PSG.Talon. Перевага по золоту плюс 200. Towards that Rift Herald, whereas they can keep Wacko safe and sound on the spot side as he's about to ping over to level 6. Yep, gets himself the Feather Storm. Сео достатньо пробити від Вако. Ажи пробиває топ і забирає для себе першу пластину. Оді може забрати Вуді. Вуді дуже сильно пробитий. Знову не можуть на себе знайти кіл R7 Movistar. Мапл. Тим часом може забути контратака від команди PSG.Talon? Ні, не буде. Вуді пробитий, але це може бути герой для команди R7 Movistar, але підходить Джунджа. Yes, they used Audie's ultimate, which is a bit of a sucker punch, and they might just back away, but it looks like at the moment PSG aren't as confident to try and go for this. Дуже сильно пробитий топ у команди R7 Movistar. Бонг не впорається зі своїм обов'язком дефати вежу. І це фарм золота поки що і душнілово на топі для команди R7 Movistar. І не знаю, як з цього вийде фон. Джуджа! Його зачепили, застанили. Вуді та Джуджа дуже непогано по положенню, але приходить Ажи. Вони всі зачепилися. Ой-ой-ой, може буде бита вся команда. R7 Борг забирає Вуді. Даблкіл для Сео, і це герой для команди R7 Movistar. Як же класно зачепили Вуді. І як же добре стріляв Сео. Сео тим часом його піймав Ажи. Ажи забирає Сео. Дуже сильно, скажімо так, Сео повірив в себе, пішов на топ, а там його вже очікував Ажи в кущах. Наполовину, до речі, вже пробита вежа у команди PSG.Talon на міду. Це не дуже. Давайте подивимося ще раз. Сео відстрілював Вуді, там підійшов Бонг, прекрасно застанив. Бонг і Ренектон, ну, це Ренектон Бонга, я б сказав би. Прекрасне виконання. Так, у нас поки що економіка грає на команду R7 Movistar, окрім боту. Хоча це дуже дивно, бо Ренектон фармить золота багато. Так, Сео-Тальйон з тим часом his tier item as well, and you're going to be totally fine. I think Bong definitely does want to try like stay at least even in this lane though, because when you're Renekton,
Нічого не відбувається. Оді. But unfortunately, as you said, like we were talking about, like Seo giving over that kill in the early stages now means that Ажі може підловити Бонга знову, але але Бонг до Ажі не підходить, але вежа пробити у нього на чверть ХП. And the big thing about that last fight as well is that we saw all the ultimates, but they were kind of like Cataclysm a couple of seconds later. Then it was the Slicey Maelstrom. Then a couple of seconds later. Мапл Then it та was the Джунджа pop blossom. хочуть It очікувати wasn't Талію a в big кущах, one-bomb combo. It але was kind of one after the other. When you're able to get those all Талія поки together, що that's б'є when you're going to see a кріпів, huge б'є amount їх of burst coming out from чудово PSG. і And R7 need to be very, very непогано wary of грає, that. але Джунджа і Yeah, Мапл you can see by the хочуть total його damage, it's підловити. pretty in favor of Багато the Ken right демеджу now because of just all the Ажі pokes they're able to зробив, throw я out. скажу я вам. До речі, дракон вже в лайві. Дракон в лайві, дракон, скоріш за все, для PSG.Talon. Тім тековий дракон. Забирає для себе команда. Розмін поки що драконами, за по золоту перевага в 400 золота. І наступна гра дракон Хек-стек. Хек-стековий дракон для команди. R7 tried to overload the top side there, but really not in a Буде position there. I think that хек-стековий Passy дракон у was нас very, буде very на smart of how he played. Because cool, позиції. all my team's bot side, we're taking dragon. I do not need to be aggressive right now. Backs скоріш за himself away, все, and it doesn't really lead to anything. You will still have the Rift Out to be used, but where you use it's going to be key хек-стековий here now дракон for буде R7. грати чудово. Yeah, I imagine that this is probably going to go down in towards this bot side, like just try and snowball Seo even more. There is an argument as well to try and get on towards Miru, but I think you're so vulnerable if you're trying to overextend in the mid lane versus Maple and Junja, which is the 1-2 combo that they have. Міг потрапити під ват, але там, до речі, Мірео та Оді. Мапла, до речі, трохи взяли. Бієхо ставить Герольда. Не зарано. Пробиває вежу на міду, але Мапл одразу його забирає. У вежі на міду залишилася одна пластина. Непогано для команди R7 Movistar і дуже погано для команди PSG.Talon. Ажі знову на місці. Ажі створює на Кенані дуже серйозну давку. That doesn't have a mythic item picked up from when it comes towards the damage dealer. So he'll be able to reset and more than likely pick up his Anger's Anguish, but still this is giving PSG the opportunity to get the deep vision down, try and spot out how they want to attack, and it looks like it might be Miru who's the target of that. Так, Мапл, Джунджа та Вуді знаходяться зараз на міду. Мапл. Dummy stayed there a very long time, like a lot longer than it normally does. But I mean, double Triforce on the side of R7, they have got a pretty decent one. But перевага по золоту тим часом у Кенана 1000. That lane economy is starting to get bigger and bigger for PSG in that top side, and it's becoming a bit of an issue because, again, like you said, it doesn't become about the laning phase anymore. It becomes about those team fights. Оді можуть підловити. Джунджа, Вуді можуть його забрати. Оді, але тим часом Леос підходить. Оді відходить. Джунджа не собою хвилину для себе зробити кіл. Вако та Вуді. Вуді тим часом борються проти Мірео та Льонца. Мірео можуть забрати, але Мірео тим часом туди підходить. Біля ворожої весі. Біля ворожої весі Вако його забирає. По кілам у нас 4-3 на користь R7 Movistar, але трохи погано стає для PSG.Talon по тому що золота у них стає трохи більше, або трохи менше на кожній лінії. It was a 4v4 bot side, but actually in the top lane it was a little bit of a 1v1. We saw both ultimates used. We actually see the flash from Bong used as well. But let's have a look at this one here because Audi, they have full information on him, and that's why they feel comfortable to go in and try and get him out off by surprise. Yeah, and you can see, like, yes, they get a ton of CC down, but the damage just isn't quite there. So Audi's able to flash over the wall. Like, I thought it was a little bit of a dangerous wall coming through there, but actually worked out. Mirror gets the kill, but unfortunately to try and do so, he ends up way overextending. Good knock up then for Woody as well to just find that speed for Wacko, and with the W popped, Zayag ends up getting the movement speed towards our target, so she's able to just chase that one down.
Тим часом, нарешті у нього з'являється шанс вибити Ажі. Бонд, Ажі та Джуджа, Бонд попав. Бонд попав, він, мабуть, не вийде, хоча може. Він може вийти! Він може вийти! Бонд, прекрасний перформанс виходу проти 3 супротивників команди PSG.Talon. І це, скоріш за все, може бути втрачена вежа на міду. Вако її дефає лише один. Оді та Мірео. Сео, а тим часом стануть Бабл! А тим всіх можуть бити команда PSG.Talon, забирають Сео. Бонг знову відходить. Поки що один кіл знайшли для себе команда PSG.Talon. Після такої ульти це не дуже для команди PSG. With 40 seconds on towards Dragon, they can even get the reset, use this Rift Tower then in mid lane to get pressure and commit towards that Dragon as well. So really great timing there. Again, this is why you got to be so careful тим часом trying to фармить contest для on that себе mid трохи lane. золота, забираючи крипів. And they catch out Sale. There's such an important Вако та member. Джуджа зараз знаходяться біля ворожого Герольда, його забирають. Ажі тим часом б'є вежу. Це може бути перша втрачена вежа для команди R7 Movistar. Джуджа знайшов Озі. Але до нього підходить Бонг. Але можуть підловити, до речі, Ажі. Ажі забирає вежу. Але втрачена вежа, до речі, на міду команди втрачена вежа на міду команди PSG.Talon. R7 Movistar добре впоралися на міду. Поки що розмін вежами непоганий. А по кілам 4-4. І по золоту трохи перевага у команди PSG.Talon. R7, Оді, Джуджа його знайшов. Битва 3 в 2. Оді може бути забраний, і може бути забраний Льон цим часом, тому що поправився на ульту. 3 гравці змагаються і не можуть пробити. Мапл забирає Льонца. Оді, Ажі там часом змагається з Бонгом. Герольд поставлений у PSG.Talon, скоріше Герольд поставлений на міду. Буде битва за мід. Це може бути друга втрачена вежа на міду. І у команди R7 Movistar ситуація стає для них трохи поганою. На одному ХП поки що вежа знаходиться у команди R7 на міду. Вежу то вони забрали, але якою ціною? Probably had the arcane shift as well, but just not reacting in time. And then this as well, again, like, just overextension. Like, what is Leon's going to be able to do here with Audi? Like, Miru, yes, can try and come in, but actually just ends up cornering off his own teammates in that situation. And Seo has got to play super far back here, because he's worried about, you know, the cannon coming in, Maple being in position. Так, ну для Джунджа це вихід на хекстековий дракон, але Мірео може розмінятися на вежею на топі. Вежа на міду на одному ХП, і Вако може її вже забирати, і він це зробив. У Ажі та Матла дуже багато демеджу. Ніко і Кеннан можуть бути дуже танковими. Ажі. Yeah, I mean, probably won't commit much to try and keep it off, so eventually Miru will be able to get this, but as you say, you trade mid, Dragon, and bot side tower here. Just be very careful as Bong, because you do have at least Jarvan hovering over the side, but Leon's and Audi are waiting in the wings as well, so we'll just back away. Так, Льон зачепив Джуджу, і у нього все пробивають. Джуджа, флешаут. Оді забирає Джуджу. Ажі тим часом. Так, на шорлайв і потихеньку будуть зараз чиститися від кріпів команда R7 Movistar, і підходить також Вуді, і може трохи також почистити кріпи. Реу,
like wander into the bot side. You don't really have Усі the три opportunity гравці to зараз vision spot it знаходяться exactly what на the response is from R7. Absolutely. And I think біля the big thing for нашору і R7 можуть getting that забрати pick as свою well is that таверну. it's not just about getting the gold, which is Йдуть nice, у obviously, таверну. but it's also getting the flash because Junja is going to be the big main engage and Джунджа everyone else дуже в себе follows up with повірив. it. But great hook here from Lions. Yeah, I think it was kind of just greedy from Junja, to be perfectly honest. Like, all you have to do is walk into the dragon pit, flag and drag over the wall, and you're out fine, right? Like, walking that way through all that vision is just going to cause you issues, especially when it hasn't been fully cleared out. So, nice job from Lens to get that set up. And I think at this stage then, you got to try and go, hey, look, PSG, just take it slow. Так, ну Just що, make sure that you're setting up починається у properly. нас You already рубка have біля seen that they can get нашору. a ton of picks when they're given the Потихеньку opportunity to Оді play та well around Льон their vision. чистять But the problem is that now with that pick as well on Junja, зону відкріпів. Сео тим часом у нас знаходиться біля нашору. Джунджа та Вуді хочуть знайти для себе непогану позицію, але просто зараз чистять це відкріпів. Мапл знайшов Бонга. Мапл тим часом, ой-ой-ой, застанив, мені здається, у Бонга дуже погана позиція, тим часом Льон. Зараз починається рубка у команди на міду, у обох команд на міду. Шатдаун забирає Кеннена, Вако, Вуді та Джунджа заберуть, але тим часом Джунджа забирає Оді, Вако та Вуді. Вуді також забрав Льонца, і Лесео забрав Джунджо. Битва в 3-2 для команди, для обох команд. 3-2 на користь PSG.Talon. А, ні. Так, ну що, Сео біля Веші. Прекрасно. Я не очікував, що буде такий прекрасний стан ТП від обох команд, аж боровся проти Бонга і аж трохи не розрахував. І Мірео, до речі, тим часом міг втрапити в це, але Мірео флешав. Льон, давайте подивимося ще раз. Потрапав в зону Джунджа та Вуді. Оді встряв, Джунджа вистрілив і також забрали саппорта. По кілам 8-7 на користь ПСЖ. Dagda, 23.5 minutes, 8-7. It is a 300 gold lead for ours. I mean, that goal graph tells it all there. It just really does. Like, it's been so close. The goal difference over time powered by AWS says everything there. Like the fact that you're getting that much of back and forth roller coaster on this game tells a lot. But you have to look now, Bong. Being careful in that bot lane, realize that there might be some people trying to sneak in behind him, so he's going to back away. I'm going to give like massive props to Bong right now. He was 30 CS down, and now he's nearly a full level up. Like, that's insane to think about what he's doing. Because he's just done his job absolutely correctly and hasn't died. До речі, поставили вар команда R7 Movistar на своїй позиції. Because they realize, hey, look, realistically, this Kennen is our big damage dealer. We kind of need him to be at the forefront. But it's not really working out for him particularly well. Like, every time they try and drag him down, the fights have been a bit separated, so they're not quite able to get him into position to try and carry. Also, I'm not the biggest fan of his build. Like, adding the Morellonomicon in here is kind of nice against some of the healing from the Renekton, but I think a little bit overkill, especially when you're like, hey, look, I need to be the one that kind of steps up in these scenarios to be a big damage dealer. Like, I don't think the Morello offers you enough in that scenario. Так. Скоріше за все буде розмін з нашором. R7, скоріше за все, будуть фармити нашора, а PSG.Talon можуть зафармити собі дракона, хоча буде, скоріше за все, тімфайт. Тімфайт у нас розпочинався, стан, але застанили клона Мапла. Ezreal починає трохи розстрілювати команду PSG.Talon. So they can have flanks and try and catch them out of multiple different angles. R7 поки що розтягують поки що лінію. Знайшли Вако! Знайшли Вако! Але Вако застанили. Вуді ти зараз підійшов. Прекрасний чап для Вуді. Можна закінчувати потихеньку файт. R7 поки що розсипається. Шатдаун для Жарвана і шатдаун для Вако. Поганий дуже сильно тімфайт для команди R7 Movistar. Забирають вежу на віду, і це, скоріш за все, буде форс нашора. Хоча, може, буде закінчення гри навіть верс нашору.
Йдуть вони в Nexus. 12-8 по кілам на користь PSG.Talon. Йдуть форсити на Щора. Чи зможе Оді зробити для себе стіл на Щора? Оце буде цікаво, хлопці. Мапла циклон. Оді. 5К. 4К на шорт, 3К на шорт, 2К на шорт. Ходить! Карван забирає на Щора, і це, скоріш за все, буде грати команда PSG.Talon. Бонга знайшли, виходять, але виходять. Мірео хоче їх розстріляти, не розстріляв. І команда PSG.Talon з Дашором 3 хвилини. R7 walking in completely blind. I think PSG have walked away, but Wacko, great setup there. The CC sets up beautifully for Woody then to come in over the wall as he gets the answer on towards the backline because he's got a direct route. Забирає для себе також ще хекстеткового дракона. Куди Мапл поставив свою ульту? Джунджа тим часом... Джунджа в оточенні, але тімейти для нього не підійшли. Тімфайт почався. Оді. Буді змагається проти Оді. Вако забирає Оді. R7 відходять. Захищають свою позицію на боті. R7, до речі, R7 застілили дракона. Нічого собі. Тим часом захист Вайші не вдало. Продовжують доджити команда PSG.Talon ворожий Nexus. Джунджа забирають для себе другий інгібітор. Потихеньку підходять до головного інгібітору. Тим часом дуже сильно пробиті. Вуді забирає Льонса. Продовжують поки що фармити. Кріпів достатньо для пробиття Нексусу. Джунджа може затролити. Мапл тим часом забрав одного персонажа. Це у нас Джарван. Скоріш за все, це буде кінечна, це кінечна. 1-0 рахунок для PSG.Talon. Mostly relief, I think, in that one. Not as clean as they would have hoped for, but they still managed to pick up the win. Absolutely. Але, скажу вам, R7 Movistar зробили непоганий опір. У них вийшли погані тімфайти, скажу вам. Грали вони непогано, в деяких моментах гра 3-3 була дуже чудовою, але тімфайт останній вони відіграли дуже погано. Тож, перейдемо до наступної другої мапи через декілька хвилин.